А от у Харківській області на російсько-українському кордоні спокійно, незважаючи на те, що Москва запровадила особливий режим проти імпорту з України. Вітчизняні митники запевняють, що їхня робота триває в звичайному режимі. Натомість далекобійники розповідають, що вже на території Росії виникають проблеми з розмитненням вантажів. Огляди тривають надзвичайно довго. Чимало вантажівок змушені були повернутися. Ускладнення виникають, зокрема, у машин, які перевозять продукти та промислові товари. Есть очередя, вот очень продлилось время еще стоянок вот этих, понимаете, же раньше было проще, вот зашел и можно было решить эти проблемы в одном как бы комплексе, а сейчас вот по отдельности надо решать.